пройшов більше, ну десь місяць приблизно ми бачилися останній раз. І за цей місяць реально відбулося стільки подій і в медійному середовищі в тому числі. Вперше, якби перша ідея до сьогоднішнього засідання у мене було це за те, що журналіст є на сьогоднішній день, це мішень номер один. При таких подіях, які відбуваються на сьогоднішній день в нашій країні, тому що навіть голова незалежної медіапроспілки десь писав, що жилетка з надписом «преса» зараз не захищає журналіста від агресії, а навпаки викликає на себе вогонь, тому ну, кожен на свій розсуд може користуватись нею чи ні. Але час іде, хоча сьогодні 50 журналістів в Києві, 50 журналістів прийшли в своїх в усьому обмундируванні і стали перед беркутівцями з плакатами не стріляти і так далі. Хоча в день, я думаю, що в день і при телекамерах ці справи діють, але я думаю, що якщо буде виникне якась така критична ситуація, то на наш превеликий жаль. Але повернемось до теми нашої сьогоднішньої зустрічі, тому що тема звучить «Журналіст», «Журналісти», як же, знаєте, щоб не, хтось не сприйняв на свій рахунок, «Журналісти» чи «Революціонери»? Чи, ну, я думаю, що ви читали якби, анонс і розумієте напрямок думки, але дійсно для нас важливо, чи можна в такій ситуації, коли, як каже Павлик, рвуться снаряди і держава в небезпеці, чи можливо зберегти холоднокровність, тверезість розуму і відповідати стандартам професій, яким зрештою ніхто не заморачується ними і під час мирного часу, в принципі. Ми це вже з'ясували раніше. Але чи можливо це на вашу думку? В принципі, і далі по тим нашим питанням. Ще скажу, я бачила, десь Пелих поширював від Терона звернення у Фейсбуку. Я знайду, поки ви почнете, я зараз знайду і скажу так. От я дуже сперечався з сім'єю, у мене дуже проблеми, тому що моя сестра і всі її діти на Майдані, і вони атакували з цієї сторони, і мій племянник, може і двері ламав, не знаю. І у нас постійно ці сперечання, і в зв'язку з цими сперечаннями ми почали вивчати Придністров'я, Грузію, Нагорний Карабах, як там всі ці речі відбувалися. І коли я з одним людиною обсуждав цю тему, а він каже, слухай, так показують, що це все відбувається, але потім не показують, скільки на основі цього арештували, закрили і так далі. А от журналісти, як в тих ситуаціях, вони теж там носили з надписами журналіст, щоб їх не вбивали. От ті гарячі точки, не в курсі ви? От їх вже вбивають, де в гарячих точках журналістів? Вони ж не тільки в Україні зараз опасно для них. А як було, наприклад, під час війни в Грузії? Там засняті такі фільми? Навіть от згадати новини і сюжет. Тобто це ж не унікальне явище для України, що на революції б'ють журналістів, правильно? Воно... Звичайно, це явище не унікальне ще й по тій простій причині, що, як кажуть, пуля дура, і в принципі, якщо ти потрапляєш в зону ризику, то ти ризикуєш, але в силу своїх переконань ти сам обираєш для себе цей шлях. Тобто, але, ну правда, ні, були повідомлення про те, що журналісти, які там від ООН і так далі, були повідомлення про загибелі. Але в нашій ситуації тут трошки інакше зміщуються акценти, тому що якщо випадково журналіст, да, він був, хоча була ситуація, коли журналіст був в готелі, да, в приміщенні готелю, знімав, а снайпер влучив конкретно в нього, конкретно в цю людину. Тобто, спеціально в журналіста, щоб так. Він не знімав. Ну, але питання в чому? В Україні це переходить межу, це не одна людина, не дві. 43 людини було станом на 25, здається, число, вони ну, видавали інформацію. 43 постраждалих журналіста, так. І, до речі, я дивилася, ну, зараз може бути, звичайно. Я, до речі, читала ці списки, там пропавших безвісти, в лікарні, засуджених. Я, до речі, нашого Вову там ніде не знаходила, тобто їх може бути значно більше. Зумієте? Тому що, ну, навіть
в силу того, що я десь писала, що наш Вова з блогера-пацифіста став терористом-журналістом. Буквально так раз, і все. Я, на жаль, тоді не зміг прийти сюди на центральну площу, але я потім бачив відео. І мене, чесно кажучи, здивувало, коли ну це якби ну всі про це написали, всі це поширили, і тут нібито зібралася акція, ну не нібито таки зібралася акція на його підтримку. І я потім подивився відео, там прийшли в основному його друзі, там якісь колеги. З журналістів там був мій молодший брат. З Променя прийшло декілька людей, наскільки я знаю, і знімальна група ТСН. І ТСН це видало цей сюжет. П'ятий канал, потім місцевий видав взагалі геніальний сюжет, вони дали відео зовсім з іншого міроприємства, показали Толіка Нікіфоряка там, з плакатом про ці закони 16 січня, і коментар давала Мар'яна. Тобто ну, там так само там було трохи пересмикування. Цьому є пояснення, тому що коли там збиралась молодіж окремо, це було таке якесь дуже камерне збори, а на другий день домовились проводити цей мітинг в час мітингу протестування проти законів. Тобто от весь великий мітинг протестував проти законів, а невеличка групка людей була в курсі, що є такий Вова Карагяур, якого треба порятувати. Що там було під час великого мітингу? Так. Та, звичайно. Ну, стояли ну, з плакатами? Ні, ну ми переживаємо, ми як сопереживаючі. Я чесно кажу, що так, з того виходить, якщо обличчям до Шевченка, то з правого боку від пам'ятника там стояли пара людей з плакатами. Це унікальне явище, тому що справа в тому, що в мене дівчата, які працюють в Буковинській книзі, я їм сказав, в час дня йде пікет на підтримку Вови. Ідіть туди і підтримайте. Вони мені приходять і кажуть. Мітинг був, про Вову ні слова ніхто не сказав, нічого не було. З цього, ну так, дійсно, вони мікрофон знайшли, дійсно вони ніхто не казав. Вони прийшли і шукали, типа, вони бо тоді ввечері вони ж ходили до МВС, вони там це, вони стояли з плакатами. Там, я вам поясню, якщо ми зараз це обсуждаємо, давайте я вам поясню. Я посередньо знову. Значить, я вам поясню, а тому що про Вову, я вам поясню про Вову ситуацію. Значить, я з Вовою розмовляю в 11:01 вечора по його телефону. Я сижу в РОВД, п'ю чай, чекаю адвоката, щоб приніс мій паспорт. Мене затримали на заправці, якби при мені був паспорт, мене б відпустили. Ми з каністрами прийшли, вони сказали, що ми на телебачення, вони перевірили документи, у мене не було паспорту. Якщо був паспорт, ми зараз адвокат сказали, хай прийти. Я говорю, ти чого поїхав в відділ, треба було чекати там. Я ж хаваю моментально за 2 секунди. Та ні, все буде нормально, Віктор Михайлович. Я говорю, ну дивись, якщо що, позвониш. Два часа ночі зв'язку з ним нема. Два часа ночі з ним зв'язку нема. Я набираю з тим на бачення, пишу, що з Володією. Вони кажуть, ми вже все рішили, його відпустили. Да, ви читали це, так? Да? Потім, коли його на слідуючий день нема, я їм пишу, ви ж сказали, що відпустили, обіцяли, але не відпустили. І тоді я зрозумів, що вони просто діло своє собі. Я зв'язуюсь з адвокатом, він був в Одесі, зв'язуюсь з адвокатом з тим Анатолієм. Він говорить, я йду на суд зараз і щось будемо рішати. І тато, і я, ми знайшли шляхи, як його забрати. Значить, ми зв'язуємося з адвокатом і говоримо. Ти повинен з Володією сказати, ми можемо його забрати. Є определені умови. Він говорить, я вечором буду його бачити і перезвоню. Це время, це я з ним говорю десь 3 часа, він вечором повинен був бачити з Володією, дуже був мені сказати. В це время починається акція спонтанна цих всіх. Я дзвоню Паленюку, дзвоню і кажу, що ви робите? Секундочку, ми ж хочемо його втіхаря забрати, а ви робите піар, це ж може не вийти. Він говорить, все, тоді ми сидимо тихо. Я говорю, якщо Володя скаже піднімати шум в його захист, то піднімаємо. А якщо ми хочемо втіхаря, щоб ніхто не знав його забрати, то це зовсім інше. І адвокат вечором дзвонив. Володя відказався, тому що з ним затримали двох його друзів, які з ним поїхали. Він їх попросив, два брата. Виходить, що якщо його забрати, то ти їх треба забрати. А їх забирати це ну, нереально договарюватися за 3, там і так. Все не так просто було. І тоді адвокат каже, він сказав піднімати шум. Тоді я всім обдзвонив і написав, що піднімайте шум, робіть мітинг, і тоді я Христі позвонив, і вони тоді почали вже тоді це все піднімати, або він відмовився. Ну, може, він правильно зробив.
Але шум був дуже тихий там на цьому, на мітингу. І тому камера п'ятого каналу ходила, шукала, так хто ж все-таки скаже добре слово за Богу Карагяура. І знайшли Маріану Антонюк. Вона вона якби виступила, а потім знайшла вже нас з Христією і каже, я там сама щось наговорила, може б ви сказали щось мудріше, але ну вже так і буде. А, от тепер це все. Ну, тобто закони... захід був той. Давайте говорити, що закони 16 числа задіяли, його випустили. Його і економіці, вони всі попали під цей закон 16 грудня. Ну, бачите, в неділю там були збори Народної обласної ради, правильно я називаю? Uh-huh. Народної обласної ради, які прийняли рішення до всіх суддів не послуговуватись законами прийнятими 16-го. Вони мали на увазі ті 4, їх прийняли 5. 4 прийняли реакційних, які дуже звужують свободу слова і всього, дійсно. А один прийнятий по амністії, яка виправили. Тому що той закон, що був прийнятий зразу на амністію, він не діяв, пам'ятаєте, так? Да? Всі говорили, що там не прописано нічого, вони внесли в нього зміни. 16-го числа вони не прийняли закон, а внесли зміни в той закон, який був прийнятий раніше про амністію, і він вже почав діяти. Бачите, ну але по великому рахунку, такі люди, до прикладу, як Володимир Карагяур, ну я навіть не знаю, наскільки це можна назвати журналісткою. Ці люди, які стрімлять просто, ну, є операторами швидше. Він швидше оператор, тому що він забезпечує безперервний потік інформації, та там вони засоби. Вони дуже більше ризикують, коли вони в самій гущі. Я вам розкажу, він же був в суботу, неділю тут. Він мені говорив, Віктор Михайлович, я стояв коло Луценка, коли йому дали в дюнді. І коли кажуть, що його ізбілі, це неправда. Його один раз ударили, він упав, виробився, більше його не робив. Ні, так тут я не з-за того, я не хочу принизити там його цей. Ні, навпаки, у мене інакше, я хочу сказати інакшу річ. Такі люди, які передають стрімом оцю інформацію, яка відбувається навколо, вони не можуть бути необ'єктивними або там якось суб'єктивно подати інформацію, тому що ти не можеш знімати, як поставити якось така справа. Тобто ти показуєш все, але журналіст, скажімо так, не той, який в полі, не той, який на передовій. А зараз от масово ми бачимо, що видання, які і без того були такі дуже-дуже поділені яскраво на... Та про владні і про опозиційні. Нехай буде так. Які мали свої точки зору, ну, і так без того протилежні. Зараз інформація подається, ну, діаметрально з одного заходу, діаметрально дві протилежні інформації. І в мене питання іншого порядку. Що потрібно більше читачу, споживачу цієї інформації, щоб журналісту, так як Сергій Зарайський на тому мітингу, де потім виявилося, що говорили про мову Карагяура, кричав просто, зривав голос від того, що ви повинні всі визначитись, ви повинні всі сказати, ви білі чи червоні. Чи для них важливо просто отримати, нехай буде, от на одній сторінці пише, значить, от Папієв своїми трима кишенями сказав то-то-то-то-то-то-то. Після нього ці сказали там то-то-то-то-то. Будьте ласкаві. Робіть самі висновки, розумієте? Що на даний момент важливіше? Тому що навіть дивіться... Кому журналістам кричав визначитися? Так. Зарайський закликав журналістську спільноту, так все-таки оприділіться, хто наші, хто німці. Бо або ви з нами, або ви проти революції. Ще я зустрічала записи так само в... Мені здається, це була реакція на пост Гриценка. До того, як він склав депутатські повноваження, ну, вірніше, написав заяву, бо скласти, він, певно, як Смолдер, бо буде складати їх довго і нудно. От, що писати правду під час революції – це зрада революції. Не можна. Значить, треба так писати, от, як-то от так. От що ви думаєте з цього? Я думаю, що коли людина хвора онкою, вона приходить в лікарню і... Її роблять снімок, і тут же врач каже, слушайте, у вас рак, вам осталось 2 місяці. Ну не можна? Не це, не упрощайте. Ні, ви можете з точки зору блогера і людини думати. А мене цікавить саме от думка, які людей, які мають доступ до цього, до передачі інформації. Я маю на увазі, що є і у Толстого, є дуже багато в його творах, я його дуже люблю.
святая ложь поняття, ложь во ім'я спасіння. Тобто ви підтримуєте те, що має повинна певна частина журналістів писати тільки те, що є революція начала. Не журналісти. Іменно не журналісти. Це не журналісти. Ми говоримо тут про журналістів, Віктор Лукевич. Вони повинні бути абсолютно об'єктивні. І вони доносити повинні те, що відбувається. Це однозначно, це навіть нема що обсуждати. Тоді він не журналіст. То, що відбувається, він доносить. Він є між людьми владою, між людьми опозицією, є він та, який доносить комунікатор. Я не хочу назвати прокладка, але комунікатор іменно, який з'єднує і він дає відки, люди можуть знати, що відбувається. Для цього є журналіст. І обратно він повинен владі доносити настрої людей. Це все повинно бути абсолютно. Якщо журналіст владі теж не доносить і приходить і каже там, ой, ви знаєте, так хорошо, на мітингу нікого не було, папів не лежав, папів ж не ходив на мітинг. Ой, та що там було? Одна камера і 4 чоловіка. На самом ділі було 4 камери і 200 чоловік. Тобто це теж ж не діло. Журналіст повинен давати все об'єктивно. Чи вдається, ну чи можливо досягти такого ідеального варіанту, про який сказав Віктор Михайлович раз? І друге питання, от мені іноді здається, що будь-які прояви критичного мислення в даний момент, навіть не брехні, не пересмикування інформації, а просто здатності критично мислити і оцінювати ситуацію, зараз вважаються зрадою революції, упередженим ставленням. Там. Ну, ідеального варіанту не може бути, тому, звичайно, не може бути ідеально, скажімо так, матеріал об'єктивним, тому що людині властиво бути суб'єктивно, якось інтерпретувати інформацію, але можна і хотіти прагнути до цього, принаймні намагатися. У нас ж насправді зараз багато журналістів задекларували не те, що неможливість бути об'єктивними, а небажання бути об'єктивними. Тобто вони принципово стверджують, ми не хочемо бути об'єктивними. Ми от беремо газету «Час», відкриваємо сайт, там ж немає ніякого бажання бути об'єктивним, відкриваємо ще один сайт. Нема ніякого бажання. От буквально сьогодні листав, наприклад, там Book News. Я от вперше, можливо, за багато часу справді зрозумів, що це складається враження, що відкрив сайт якоїсь партії, тільки там кілька партій. Кожна з них, так мовити, представлена. Це просто прес-служба партійна, фактично. І читаєш новини як з трибуни якоїсь конкретної політичної сили, там в даному випадку двох-трьох політичних сил. Я не розумію, навіщо така журналістика, кому вона потрібна. І тоді, якщо говорити, що це благі наміри, ну, чесно кажучи, під час ГКЧП теж включали Лебедине озеро, так? Теж були благі наміри не допустити кровопролиття, треба було включити або стрімити Лебедине озеро. То так само можна сказати, або працівники провладних каналів, вони можуть сказати, ми проти насильства, звичайно, ми не хочемо ескалувати насильство, ми будемо замовчувати якісь сутички. У них буде прямо противажна якась дія. Ну, зрештою, які смисл тоді займатися журналістикою, якщо основна функція передачі інформації тут нівелюється? Тоді треба займатися політикою, а журналісти все-таки не політик. Я вважаю, що журналісти можуть бути суб'єктивними, налаштованими проти влади або проти конкретних політиків тільки тоді, коли влади і конкретні політики або установи напряму йдуть проти журналістів у цілому. Не конкретних журналістів, а журналістів як професії в цілому. В даному випадку, там, коли стріляли по журналістах, у випадку, коли якісь закони приймають, які обмежують журналістику в цілому. Тоді, да, дійсно, можна сказати, що ця партія відповідальна за це, ми повинні по цьому пункту протидіяти цій політичній силі чи цій владі в цілому. Але це ще не значить солідаризуватися з іншими і починати їх там вихваляти. Бо насправді більшість журналістів вони займаються цими речами. І от то, що, до речі, ви цитували Сергія Зарайського, ну от мене цікаве питання, а вони визначились, коли вони з червоними чи з білими? Коли вони брали гроші від тих і інших, публікували джинсу? От вони чогось тоді не визначалися з ким вони, хоча вони чудово розуміли, що це ті самі люди, яких вони тепер називають злочинцями, а тоді вони ще не знали, що це злочинці. Друге питання, коли це все вляжеться? Зрозуміло, що партії регіонів іншого, вони нікуди не зникнуть, і рано чи пізно будуть вибори, і вони знову почнуть замовляти кошенцю, вони в них будуть брати з них гроші? У мене таке от питання. Я думаю, що, чесно кажучи, відповідь очевидна. Тому що в нас на майданах будуть кричати, два місяці вляжеться, все повернеться в старе русло, і ніхто вже не буде згадувати ні про червоних, ні про білих. Тому, мені здається, тут позиція журналіста має бути кристально прозорою, дійсно, тому що якраз від об'єктивності інформації залежить, наскільки правильні рішення будуть прийматися всіма учасниками цих процесів.
Бо як тільки буде якесь спотворення, відповідно, це може викликати неадекватну реакцію, як з одного боку, так і з іншого боку, і призводити до набагато більш трагічних наслідків. Так, да, я погоджуюся тут з паном Віктором, що дійсно тут доречне порівняння якесь з медициною чи ще чимось. Є професії, де просто суб'єктивізм він може бути злочинним. Тут не можна це допускати. Знаєте, що дуже важливо? Журналісти цим принижують свою професію і вліють свою роль. На Заході журналісти, вони настільки об'єктивні, їх боїться влада. І коли в газеті появляється, що прем'єр-міністр перевищив швидкість, чи курив, чи розмовляв по мобільному телефону і фотографію, він подає відставку. Тому що преса це значила. А наші журналісти тим, що вони от грають на ці ролі, вони свою роль. Якби вони зрозуміли, наскільки у них буде серйозна роль, вони ж хочуть, вони ж цим, типу, якби хочуть участвувати в процесі. Так, але розумієте? Ну яка би була їх роль, якби вони були об'єктивні? Їх боялись би і влада, і опозиція, вони були б в авторитеті, і супер були б. Чому ми Дзеркало тижня робимо? Чому ми говоримо, що є же журналісти, той же Мустафа Найом, там Лещенко, ми їх. Якби, ну, я утрирую, звісно, але ви розумієте, да? Є ж журналісти авторитетні, які не замічені от в тому, що ми говоримо. Ну, меншій степені замічені і так далі. Але от якщо б вони, якщо вони це не розуміють, наскільки в них роль була б хороша. Це загальні речі. А сьогодні ми говоримо, ти питаєш, чому вони не визначились там раніше. Тому що є поняття такі, коли там всі плюс-мінус якісь правила виконують. І більш-менш в якомусь правовому полі, або в такому, ну, більш це спокійна ситуація. І інше питання, коли гинуть люди конкретні, воно, звичайно, ситуація загострюється і сприйняття більш, ну, таке гостре. Ні, це неправильно. Ми просто звичайно інше, ми просто всі одним міром мазані. У нас просто у всіх є якісь взаємостосунки з усіма. І виходячи з цього, відбувається просто ось того, що там з якихось причин сьогодні ми не можемо сказати там комусь обличчя, бо ми вчора з ним пили. Да, подвійні стандарти, бо ми вчора пили з ним каву. Віктор Миколаївич, а то, що влада, там журналіст роль, от там піде відставку, ні, нам треба міняти менталітет влади. Тому що владі абсолютно наплівати, що його сфотографували сьогодні. Влади, журналістів, людей, заголовки. Що його сьогодні сфотографували, розмовляючи з по мобільному телефону. Я чи ще раз. Один раз там хтось з депутатів Верховної Ради дуже пишався, там було, що він на трасі Київ-Одеса розігнався до 300 км за годину, причому він взяв з собою журналіста. Там було багато на цю тему матеріалів. Я тільки в одній статті рядочком було написано, а чи усвідомлює депутат, що в нас обмеження швидкості там на трасі 100 км. Журналісти, ну, але це знову ж таки вихід з площини журналістики. Ні, вони створили навіть на цьому, вони створили якийсь такий інформаційний привід для піара цього депутата. Це я, щоб питання не спитати. Ну, питання, якщо влада, треба створити, щоб журналісти, не щоб влада боялася журналістів, а щоб просто влада взагалі боялася щось порушувати. Ну, дивись, але, Сергій, я коли слухала Святослава, я подумала, що ті, хто вчора звинувачував, наприклад, казав, що прес-секретарі взагалі не журналісти, та? На сьогоднішній момент перетворились на прес-секретарів тієї ж революції. Та? От є у нас зараз, в мене таке виникає враження, що є така категорія, як журналіст революції. Та, і вони конкретно мають, ну, це конкретні люди, вони мають свої чергування в прес-центрі, і, тобто вони не в цьому не приховують, і тим не менше не перестають називати себе журналістами. Вони не кажуть, що я не журналіст, я прес-секретар. Ні, вони не осознають, розумієш? Ну, я не вірю, тому що то люди, ну, реально і освічені, по-перше, і з певним рівнем інтелекту. Я не вірю. Вони не осознають. У мене нема, особисто у мене, ну, нема такого рівностного відношення до журналістики. Я не, ну, я знаю колег, які там прямо захищають чесне звання журналістів, тому що, ну, я даю собі звіт. Ну, це питання, я розумію, що таке чесне звання, так? Ми ж можемо говорити про це. Чесне звання – це відстоювати якісь там ідеологічні постулати,
які часто густо просто ідіотичні, да? І підганяти правду і бути вірним абсолютно цим постулатом. Це один, так скажемо, одне розуміння цієї чесності журналістики. А друга чесність журналістики в тому, щоб подавати факти. І, так скажемо, можливо, вони дещо так грають на чиюсь користь, але вони не перекручені, ці факти. Мені здається, що це вже інший рівень чесності. Коли замість того, щоб обслуговувати ідеологію, так скажемо, і брехнею, і тролінгом, і так, і сяк, ти просто вже, може, і комусь підіграєш, але ти підіграєш не брехнею, ти підіграєш фактажем, ти підіграєш певним баченням, яке абсолютно, так скажемо, яке можна перепровірити, і воно є таким. А те, що відбувається, там, скажімо, люди просто під час революції, це вони дуже хочуть чогось. А коли люди дуже хочуть чогось, вони дуже багато брешуть. І з того, можливо, боку, і з того боку, тобто абсолютно, я скажу, що з двох боків вони дуже багато брешуть, тому що кожен хоче чогось свого. І питання журналістики, чи він для журналіста, чи він має дбати про компроміс, про те, що люди будуть домовлятися, про те, щоб цієї брехні ставало менше, або навпаки, лити воду на млин, так скажемо, інформаційну воду на певний млин, для того, навіть, ну, якщо лиє на млин, то думай же, що це збурює ненависть, це збурює ці емоції, чи пригашає їх. Ну, я в даному випадку за пригашення. Іноді буває дуже спокійно і треба збурити, да, коли людям все байдуже. Але коли ми бачимо по Фейсбуку, що ці сторінки, так скажемо, неможливо читати, тому що вони за гранню там якогось марення і безглуздя, да, там, там це лікарю треба читати, тому що нормальній людині це досить важко. Мені інше цікаво, що коли говорять про цей рівень освіченості, то якби вважають, що журналіст – це не народ. А насправді так виходить, що вони абсолютно маніпульовані, так само, як будь-які там люди, які пересічні, які не знаються в цих маніпуляціях. Ось це вражає, що вони замість того, щоб бути маніпуляторами, є маніпульованими. І в силу того вони двічі чи тричі маніпулятори, тому що вони дуже щирі. І будь-які, ну, так скажемо, серйозні розмови вже неможливі. В цьому випадку. О, і до речі, я хорошим спічем прийшов. Значить, я зараз йшов і там читав коментарі на своєму сайті. І там один коментатор написав таке. От, Пушкін, Борис Годунов. Ну, знаєш, сам безсмисленная черни зменчива, мінтежна, суєверна, легко пустой надежді придана. Мгновенному внушенню послушна, для істини глуха і равнодушна. И баснями питается она. Ей нравится бесстыдная отвага. Так кто у нас бессмысленная чернь? Вот я хотел бы спросить. Да, вот это определение Пушкина бессмысленной черни. Мне кажется, очень многие подходят. То есть, и в том числе, к сожалению, и наш цех. Дивись, ми перед тим, як ти прийшов, ми мучили з цього приводу Святослава просто, бо, на жаль, ну не наш превеликий жаль, у нас немає колег, які... Ні, не в тому справа. Ті, які зараз так. Розумієте, якщо взяти назву сьогоднішнього засідання, журналіст чи революціонер, я питаю, там, чи можна ставити, да, знак до рівності між цими поняттями. Чи може бути журналіст-революціонер? От така вимога часу. От сьогодні такий час. Ми вже вирішили одне, що той, хто ходить, стрім показує, він об'єктивний, і він хай буде журналістом. Він не революціонер.
Хоча він в самій гущі, він підвергається саме великим опасностям. Ну, питання в тому, що ті, у кого можна поставити оцей знак рівності, що, ну, вони щиро вірять те, що треба. Хто революціонер? Той, хто в кабінеті пише революційні статті? Чи той, хто прямо в гущі, коли Луценко били? Ні, мені просто шкода. Я хотіла б запитати таких людей їхню думку. Їх нема, тому я мучу Перенцова. Тому що він є. А я хочу його запитати, наскільки можливо, ну от ти ж так само, ти пишеш, наскільки можливо зараз в цій ситуації, коли є дуже велика частина людей, які через себе пропускають цю ситуацію, наскільки можливо написати об'єктивно так, щоб до них ця інформація також дійшла, ну, щоб вона була правдивою, ну, нехай неприємною, але правдивою. Я не виключаю, що там, скажімо, революціонери в чомусь, багато в чому праві, так скажімо. І за ними є велика правда, тому що якщо б не було цієї правди, не було б такого неймовірного збурення. Це абсолютно зрозуміло. Єдине, що вони думають, що вони інші люди, а вони такі самі люди. У них нема. Тобто у них навіть до того, що, а що слухати, вибачте, в суді злочинцю дають висловити свою думку і до його аргументу дослухаються. У злочинця є адвокат. І все це, так скажемо, це процес. Не просто злочинця, а той, хто убив. Убійця. А тут чеські журналісти, вони не слухають. У будь-кого є адвокат і до будь-чиїх аргументів дослухається. Тому що це правило вироблення, тому що всі знають, що всім може здаватися щось одне, а насправді виявиться щось інше. А люди вважають, що вони є, так скажемо, правдою в останній інстанції. Це небезпечно, тому що правда дає і, так скажемо, правда дає поштовх і до жорстокості. Ну, мається на увазі. Якщо я правдивий, я можу все, а їм не можна нічого. І ми це бачимо абсолютно. Воно проявляється щодня. Тобто люди настільки глухі до того, що там, скажімо, вони бачать тільки оцей один бік. І для журналіста дуже важливо, щоб побачили ці обидві боки, якраз в цій ситуації, це буде чесніше. А те, що у нас така інфантільна громадськість, яка абсолютно там не розуміє, що таке є народ, так скажемо, як має здійснюватися його влада, чи може натовп вважатися народом, чи може народом вважати, там, скажімо, якийсь середній прошарок, там, інтелігенції лікарів і так далі, які хоч якось відповідають за свої слова. Ну, і вони не відповідають, на жаль, ми бачимо, тому що це от віра, буквально, як була віра в комунізм, так віра в це демос кратос, нібито народ розуміє, кого він вибирає, він ніколи не розумів, кого він вибирав. Він так десь відчуває, що то погана людина, а то хороша людина. І до того ж, згідно тих, ну, правил, там можна сказати, що демократично проходять вибори, а не якісь інші, так скажемо, маніпуляції цим народом, які, ну, можна повірити, ми розуміємо, що накопичилося багато чого, але сказати, що це істина в останній інстанції, ну, вибачте, це якось вже за межею. І я бачу дуже багато жорстоких абсолютно постів, якихось наших митців у цих, і не тільки дрібних, але і не дрібних, там, скажімо, київських. Ми бачимо такий ступінь інфантилізму і нерозуміння взагалі до того, до чого це може призвести, що це просто вражає. Тобто я так собі це бачу. Але я згідний з тим, що вони можуть це висловлювати. Але тоді нехай слухають і мене. У мене є така думка на рахунок сьогоднішньої теми журналіст і революціонер. Мені, що журналіст має бути об'єктивним, ну це ж логічно, правильно, знімати те, що він бажає знімати. А чи хоче займатися революцією, він поставить мікрофон, там залишає речі вдома, ідеалістична іде здійснювати революцію. Тобто, якщо він займається свою професію, значить він займається професією. А якщо він займається революцією, тоді він займається революцією, так? Щодо ситуації теперішньої, мені здається, що
зараз така ситуація, що справді дуже багато необ'єктивних. Ну, у нас і так проблема в країні, що журналістика дуже мало об'єктивна, так? А зараз особливо вона мало об'єктивна. Так. Але як на мене, то це одна з проблем зараз опозиції, що вона менше програє у інформаційній війні саме в необ'єктивності. Тобто опозиційні канали, засоби масової інформації, вони намагаються бути об'єктивними. Вони беруть інтерв'ю і в тих, там постійно запрошують найнеприємніших там ворогів, так мовити. Та. От. А провладні там телеканали чи засоби масової інформації, вони абсолютно обмежують тільки своїми персонами, а чоловік навіть не... Можливо, в Києві саме так, а на Буковині, я думаю, що з точністю до них такі. Фактично опозиційні ЗМІ стали провладними в сенсі того, що вони є... Це не журналістика, це пропаганда. Головне, вони є лідерами громадської думки. І від того вони відчувають себе абсолютно владою, так скажемо. І запрошують, ну да, іноді вони подають там якісь коментарі, але в принципі від якихось неприємних, так би мовити, для себе поступей. Але я думаю, що цим чиновникам навіть не хочеться давати цих коментарів. Тому що вони потопають в такому тролінгу, який навколо цього, що про об'єктивність говорити достатньо важко, на мій погляд. Ну, якщо брати телебачення, мені здається, що єдиний, ну такий канал, який дивляться, та, який умовно опозиційний, можна ТРК Чернівці назвати дуже умовно опозиційний. А ТВА, я перепрошую, де ви бачили ТВА? Ви не ходите ТВА. Скажіть, пожалуйста. Ні, ну реально, я бачила в Києві на великій плазмі. Бачила ТВА, але в Чернівцях на маленькому екрані перепрошую. Я так дивлюся, бо мені здається, що буковинські ЗМІ, там, скажімо, позиція. Ну, ОДТРК має провладну позицію. Сергій намагається зберегти якийсь баланс. Я ще не смотрел ГУДФІ, по-моєму. Я так більш чернівецький паром. Так, будь ласка, Сергій. Я, чесно кажучи, чому так? Наша проблема в нас журналістики, я думаю, що вона криється в самій суті. Я думаю, що просто всі хочуть бути журналістами, але десь специфічно, вони не розуміють в корені, що от на Заході є окремо репортер і окремо журналіст. Я би ще скажу, кажучи, в нас би, наприклад, розділив одну назву, таку там умовно кажучи, групу людей, я би розділив агітатори. То, що от їх розказав, що пропагандисти, окремо журналісти, окремо репортери. Колись Бурко таку дискусію розвів з Святою Ісаченко. Так, людина повинна сама визнати громадянської війни. В якому вона форматі. І саме від цього буде залежати її там знак дорівнює. Тому що якщо ти агітатор, да, ти відповідно революціонер, тому що ти повинен знайти такі слова, щоб запалити, підняти або погасити. Якщо ти журналіст, ти повинен працювати, ти повинен бути освіченою людиною, ти повинен вміти задати запитання так, щоб тобі на нього відповіли, ти зрозумів, що тобі відповіли, і попробувати переробити для сприйняття певних мас, на кого ти орієнтуєшся. А репортер це той, це те, що називається пропісні істини. Да. В нас же всі намагаються залізти, бо немає в нас спілки репортерів, в нас немає спілки агітаторів, у нас є спілки журналістів. І всі називають себе журналістами. Тому що ми хочемо... Я думаю, що у нас просто суспільство малодосвідчене, воно... по-перше, не було досвіду держави як такої власної. І в силу того, так скажемо, архетипи, стереотипи поведінки, такі, що вони там, скажімо, більше створені на більше спрямовані на руйнацію держави, а не на її, так скажемо, якесь нормальне існування. І це дається в знаки там і з будь-якого боку, так скажемо. Тому що не було своєї держави ці 20 років, до неї не звикли просто. І коли ми там говоримо, там, в принципі, у нас люди згідні більше допомагати злочинцям, можуть, аніж державному чиновнику.
Тому що чиновник – це апріорі щось таке гидке. Значить, а злочинець – це ще, ну, може, там людина, да, там. Тому що от мені знайомий говорив… Знайомий мені говорив, що у нього арештували там машину, і він хотів об'їхати пункт міліції в кількох місцях, так скажемо, те саме. І всюди він просто виходив, там питав якогось водія, скажи, як мені приїхати в пункт міліції, так що не. І йому жодного разу не відмовили у допомозі, навіть проводив, з ним їхали поряд, як провідники, так скажемо, щоб по цих партизанських тропах він міг об'їхати міліцейський пункт. А він не сказав, чому він має об'їжджати цей міліцейський пункт. Міг вести оружие. Да. Тобто, але для них апріорі він правий. Господи, так само, ну, з такою свідомістю, вибачте, чого чекати якихось логічних там вчинків там, чи чогось такого. Воно все перетвориться в щось таке. До речі, зараз буде про трупи, але спочатку захаплюємо. Я з Федоруком на цю тему спорив. Коли я Федоруку це доказував, що у нас люди, коли були задані питання, у мене десь це є, навіть я десь це постив, то як ви бачите, в чому ви бачите признаки успішності життя? То один із пунктів, який набрав масу, там щось 80%, бо були пункти, які відмітили, так 80% відмітили вміння вирішувати питання поза законом. Тобто вміння обійти закон, там був перелік, як добитися стати успішним в нашому житті. А це тоді, я з Федорком тоді спорив. Бо він казав, а він каже, ні, я в це не вірю, що так може бути. Ні. Захар, чекайся, Сергій, дай можливість, Захар. Так, буквально дві тези, чому обидві прийшли якось під час обговорення, ну і повертаючись до теми. Ну, це такий, може, такий банальний рецепт, але дуже легко бути журналістом-революціонером. Просто треба з 9 ранку до 6 вечора бути журналістом. А з 6 вечора до 9 ранку будь собі революціонером. Mm-hmm. От. Ну, знову ж таки, можливо, трохи наївно, але ну, треба намагатися, якби цю тезу. Mm-hmm. От. А от з приводу того, що там казали, що от там хтось вірить, от я хотів просто тезу Сергія продовжити. Ну, там, останнім часом щось багато беруть інтерв'ю соціальних психологів, і вони говорять про те, що в авангарді революції завжди люди, які в чомусь десь не самореалізувалися, які мають там якісь соціально-психологічні проблеми, якісь певні фобії, ще щось. От. І в мене, я далі поясню, до чого я веду, є таке враження, що ну, ті зараз журналісти, які в авангарді революції, які є зараз революціонерами, десь, можливо, не реалізувалися в плані саме от, відчуття тієї свободи слова. Тобто все рівно десь в державі там якось, ну, тобто всім хочеться бути дійсно незалежним, активним журналістом. Да? І десь, може, от, в якийсь момент вони повірили, те, що от, примкнувши до цих лав і перемігши, вони от наступить всеобще благоденство в плані свободи слова. Але дивлячись те, що відбувається, і от то, що ти казала, що вже всіх ділять там на білих, чорних, білих, червоних і взагалі, то виникає досить небезпечний прецедент того, що коли вони переможуть, то іншої думки, крім їхньої, тобто буде дві думки. Одна їхня, інша неправильна. Тобто до цього ще був якийсь баланс. От навіть коли тут була зустріч журналістів з блогерами, все рівно якийсь хиткий баланс, але він зберігався. Є просто велика небезпека втратити цей баланс, але знову ж таки, далі люди не розуміють, що от їхня перевага довго не втримається. Так само дуже багато пропагандистів, ну і багато там той самий Геббельс, він теж приходив, що от. Да, ну, він довго не втримався на вершині влади, так само вони довго не втримуються, все рівно буде... Ти помиляєшся. Ти абсолютно всі однакові, як ці, після того, якщо ці прийдуть до влади, взагалі нічого не зміниться. Да. Ні, але просто чому знову ж таки, зміниться? Чим більше, ні, так я ж кажу, чим більше вони зараз навітають ситуацію, тим більше вони викликатимуть опір. Просто про те, що... Тому що будь-яка, чим більша дія, вона викликає більшу протидію. Що... Вони дуже відчувають себе, вони відчувають себе незвичайними, не, так скажемо, схожими на тих, кого вони замінюють. От спитай, ти такий же, як той чиновник, да, ну, революціонер? Він скаже, що я набагато краще, тому що чиновник, да, це гидке створіння, коротше, а я зовсім там, ну, от там трішки в мене... Хто свого часу був чиновником, так? Да. Янгольський... приміщення облдержадміністрації. Ну, ніби це приміщення громади, чи пускати, ну, а попів, що не громада виходить? Ну, от, ну, я от коментувала. Через коридор. Ні, ну, це... Це янгольське крильце, і насправді, як тільки вони стають янголами, то все.
Тобто починаються такі речі, від яких там волосся дибки просто стає. Це, я вам хочу сказати, от я дуже багато аналізую це все. Я хочу ще сказати одне. От я рано встаю, відкриваю очі, там вдома, діти мають вставати в школу. Я так потім раз думаю, слухай, що в Києві, що у нас, думаю, блін, це мені снилося чи дійсно. А вдома така, знаєш, ну типу, як пташки співають, там рано вичиш. Головне інтернет. І я не можу зрозуміти, рано, от все нормально, дітей в школу збираємо сніданок. І потім я починаю думати, що там то є. Думаю, слухай, я не вірю, що це зараз в Україні відбувається. Не тільки, не те, що Віктор, не просто в Україні, а на окремо взятій вулиці і площі. І саме основне, я от багато думаю. Хоча з вчорашнього дня не тільки в одному місті, на жаль. Люди, вони зараз очікують, що у них стане тут Європа. Вони розуміють, всі прості люди, що вони не допустять зараз, щоб вернулися ті політики і було те, як є. Вони ще не знають, як це зробити. Ну вони всі це мріють, і вони зараз всі впевнені, 80% населення України, дивлячись, не участвуючи в цьому, впевнені, що прийдуть політики чесні, що людям буде жити краще, що вони не будуть красти. Це впевнені вони. І вони не пустять цих. Вони не люблять Ценюка і Тягнебока цих. Вони їх не люблять. Вони собі думають, ні, ми цих не допустимо. Хай вони знесуть. Ну ми знаємо, що на основі цієї революції повинно стати так. От я коли спілкуюсь з своїми колегами з роботи, з усіма, вони мені кажуть. Я говорю, та це такі самі, як ти. Ми знаємо, що це. Ну не вони прийдуть. Прийти, ми впевнені, що Україна це буде, і ми всі цього хочемо, і ми не допустимо, щоб було по-другому. У нас тут буде всі зараз після цього всього, прийде третя сила, вона вирветься, побачите. От такі люди, очікування у людей. Віктор, дивись, а ти дуже класно. А ясно, що немовтям не бурбак, це не є носії, от цього, що ми говоримо. От якщо б ми зараз побачили лідера нації і людей, які б вийшли і сказали, ніхто не говорить. От я не розумію, чому вони не говорять. От якби я йшов на мера, я би прийшов і сказав, люди, я вам всім дам квартири, я вам всім дам землю, я вам всім дам то. І всі б зрозуміли, що ти брешеш. Є ж люди, які повірити повинні. Ну, їх дуже мало. Віктор, дивись, ні. Ні. Ну, я маю справді, віду, що Віктор є люди, дуже які б оце б сказали, їм би повірили. Так. Так. От я, наприклад, якщо б вийшов Гриценко і сказав, що я не продам ні одної посади. А він дійсно не продасть? Так я кажу, я йому вірю. От він мені завтра каже, треба йти на барикади, от я піду за ним. От чесно говорю. Але він мені повинен пояснити, він повинен прийти і сказати всім, що ми не будемо продавати посади, на посаді буде незалежно від того, ти член партії регіону, комуніст чи СО, у тебе є якості, у тебе є здібності, ти тут працюєш, ти чесний і так далі. І мене більше нічого не цікавить. Мене не цікавить, в яку церкву ти ходиш і все остальне. Але ти повинен працювати на громаду. Людина повинна пожертвувати собою. Ти не повинен робити межигір'я, ти не повинен їздити на джипі, коли тебе не повинно бути 4 охранника. Ти повинен вийти до людей, ти повинен бути авторитетом. От Круглашов. Почому Круглашов не може бути губернатором? От де у Круглашова проблема? Давайте не сходити на персоналі, Віктор. Дивіться, ви сказали. Ми зібралися. Можна це, можна. Я так можна, можна я повернув. Каліки по нещастю. Дивіться, Віктор, ні, ну ви правильно. Ви підвели до того, що люди, які на сьогоднішній день, вони цього чекають, вони готові на екстраординарні вчинки заради того, щоб таке щастя настало. Ради цього вони готові бити вікна, блокувати міську раду і робити інші речі. Які журналісти, слухайте далі, які журналісти, ну як не готові, якщо тому геть чисто розбиті всі австрійські двері. Скоро узнаємо. Я був там в перших рядах. Я розумію, то були зовсім чужі люди. На третьому, скажи, хто викручив ручки? Третьому ряду стояли чернівчани. Я їх знаю. Перші два ряда це були не чернівчани. Так там є фотографії. Думаю, що можна. Я думаю, от до цього я веду, що були ЗМІ, які знімали на відео, фото робили. Крім того, що міліція наша також має своїх людей, які фіксують абсолютно кожного. І питання, ну, наступне питання, в принципі, ми так же і підвели. Якщо ми, журналісти, да, не беремо на себе роль революціонерів, чи взагалі, скажімо так, об'єктивно не включаємось в цей процес, то матеріали, відзняті журналістами, можуть стати доказовою базою як проти владних структур. От, до прикладу, ну хорошо, там виступає Папієв і каже, що з рваною раною голови Гайнічеро там через цих вандалів там у лікарні вмирає. А тут показує таку розкадровочку по цьому сповільнене відео із
адміністрації, виглядає така каменюка. Я на власні очі бачу. Я скажу. З вікна вилетіли. Можна секунду? Давайте, давайте я вам розповім. Почекай. По-перше, я зачитаю. Так, він перший почав. Він перший почав, давай. Можна я розповім? Ну. Давай, Сереж. По-перше, якщо ти подивишся уважно розкадовочку до розкадовочки, туди три маленьких поведінка. Можна я розкажу? Ні, то це рикошетик. Рикошетик, так. А можна я розкажу? Можна я розкажу? От я вам зараз Я вам пишу. Почекайте, ну, ребята, я вам зараз пишу. Ну, чекайте, на власні очі, з камери, з розкадровки ви. Ну, що він тобі не розкаже? Так він там. Ми стояли внизу. І він все знімав на камеру, я стояв внизу. Тут я взяв камеру. Не забув. Знімав на відео, на телефон, не розказував. З його телефоном. Він знімав, ми стояли внизу. Розказую вам. Щас я знайду. Я вам розказую. Я вам це гарантую на мільйон разів. Цей камінь, який попав в Генічеру, він залетів. Ні. В метр. Ні. Ребята. Ну я зараз відкриваю, чекайте, відкрий. Це була брилонь, да. Це була, ні, це була ця граната ця з цим з газом. Да, не світло жувала, це було. Вони кидали гранати такі слабенькі, газом, ну хто кидав? Яркут кидав. Беш, викинув гранату. Ну що ви думаєте? А ви скоро двері... Боже, якщо ви вже це не знаєте, то що ви вже говорите взагалі? Я на вас цього чи це бачу? Що? Чекай, що ти бачиш? Вилетів з вікна і полетів в Галичеру. Ну не пекте. Ні, якого січня була... Так, Аня, я прошу, рівно 3 хвилини. Ви розказуйте, так. Рівно 3 хвилини, послухайте увагу. 2,5. Дивіться. А бачите, як нас цікаво, от сидить в Чернівці ТВ, сказали 15 хвилин, ваші тюрки знімають угет. Можна після пана Віктора? Так, дивіться, от послухайте уважно. Ну ви зголосіться, що я буду виказовую базу. Я вам говорю, я зараз кладу руку на Біблію. Я можу написати, що за дачу ложних показань я готовий сісти в тюрму на 10 років. Я от зараз вам говорю абсолютно істину, яку я бачу на свої очі, і я не помиляюся. Після того, як почався штурм, після того, я що там був? Мене запросили як директора комунального підприємства, бо був бюджет. Буковицька книга. Да, а в бюджеті було, Черней же підтвердив. Черней мені дзвонив, ти будеш? Я говорю, буду. Там 50 тисяч нам дають статутний фонд і 200 тисяч фінансову допомогу. І от коли воно це попало в порядок денний, мені фінвідділ каже, слухай, ти прийди, тому що вже на комісії, було засідання комісії, ці опозиціонери почали питати, куди він потратить 50 тисяч, а зачем йому 200 тисяч, візьми документи, напиши. Я написав, можу опублікувати, що мені треба там касові апарати, то, розписав, куди я потрачу 50 тисяч, написав, зачем мені 200, там, до порядній платі 165, я це все зробив і прийшов. Вони кажуть точно, як буде розглядатися бюджет, і вдруг спливе це питання, що виділити буковинські книги, вони скажуть, а куди? Я прийшов, я ж не заходжу в зал, я в коридорі чекаю, поки мене визвали. В це время починається штурм, але мені ж інтересно. Я спускаюсь вниз. Сукерзи. Ні, тепер ще не було. Я спускаюсь вниз. Дивіться, я вам розказую, що було. Міліціонери стояли, без єдиної дубінки, це я вам гарантую. Без єдиної шашки, у них було 3 балончика. Я чув, як козак сказав, по одному балончику на двері. Козак, знаєте, хто це? Ну, сам начальник на Одесі, там команда. Там 3 двері, праві, дрей і це. Він сказав, так, балончики де? Є 3, по одному на це. Я це гарантую вам. Я ж вам сказав, хоч на Біблію поставлю. Це і правда. Ті міліціонери пішли туди, і кожен мав по балончику. І я навіть бачу, як той молотком б'є, а той йому чш, балончиком, і той йшов. Після того, як молотком по касі дав через цей. Так от, вони коли розбили вікно, звідти залітає перша димовуха. З вікна. З вікна. І її ніхто не викидує. З вулиці. Залітає димовуха. Вони її не викидують. І починаєте дим. Що робить міліціонер? Підбігає до неї назад її вікно, бо там починається димовуха. В це время друга залітає димовуха. І вони вже її не бачать. З-за цього почався сербор. Бо він, де вона, де вона? Той кричить, я не бачу. І там такого диму понаходило, що ви собі не представляєте. І та димовуха, це була не газова, це були димові шашки, які на стадіонах. І оці дві димовухи були, одну вони викинули. Що відбулося далі? Далі полетіли камні. Які розбили вікно і залетіли, там був такий булежник огромний, і був камінь. І от коли камінь один залетів, Папієв вийшов, і в це время вони чи цілили в Папієва чи в Ганічера. В цей момент, якщо ви подивитеся, там видно, камінь вверху. От у мене вже тут камінь. Камінь летить внутрі, і я бачу, як він підбігає, бере камінь і кидає його назад. Попадає в рікошет і в голову цього, але він його викинув.
Камінь залетів, він його викинув. Це справедливість вас теж розсувала. Це точно було. Камінь залетів, він його підняв і викинув. Тепер дивіться далі, що було. Після цього, знов залітає димовуха. І спитайте, ще папію в голову повернув. А я кричу, а Микола Антонович потім мені сказав, спитай в нього, а я кричу, не викидуйте на вулицю, кидайте в ту кімнату, щоб вони там виходили. І він уже її бере, не викидує, кидає туди. І вони кидали, і ще дві залетіли, всього було п'ять. Дві вони викинули, три вони викинули в боковуху, щоб не викидувати на людей, а дві вони викинули туди. І потім всі сказали, що мінти кинули дві, щоб вийшли. Їх було п'ять, вони там зараз є. І коли вони видулись, вони ж всі є. Що було з топором? Розказую вам. Коротше, він розфігарив двері посередині, вони пішли з топором на боковіць. Іду я біжу революціонером, думаю, що робити? Слушай, і от він фігарив, і я вам розказував. Я з Миколою стою, спитаю Миколи, коли я взяв цей топор в руки, він до мене. Він сказав, Віктор, поклади топор. Я говорю, ні, він сказав, поклади. І от він тримає за ручку, і ми оце дивимося. Це от видно вже, розумієш, ми стоїмо там вже чуть возвишеності, на ступеньки і дивимося. І він джж, по дверям вони, знаєш, отак от скосили. І він другий раз отак тік і не попав у двері, а промахнувся, і отак воно вилетіло і полетіло. От ви поняли? Якщо він попав, то він було би удар, він би його не випустив. А коли він не попав у двері, а він отак і чух, і топор, і він улетів. Ну він тяжкий же там цього. І от там голови міліціонерів ще там, і воно поверх голов, і пролітає туди в зал, і там лежить. І я підходжу до нього і його беру. Віздок, ви що? Понімаєте, коли я по лісі це його почав забирати, мене засняли, я пішов і там стояв завхоз обласної ради, я говорю, підсобку спрятати. Хорошо, що гайнішев не попав. Він раз під чотку... Ні, ну то, що реально топором вони рвали. Віктор, але скажіть, будь ласка, от до прикладу, журналісти. Колеги, ці, ну питання в чому? Питання там журналістської етики, стандартів, ну таке, ну можна якось пропускати через призму суб'єктивного бачення. А тут таке конкретне питання. От журналісти зняли це відео, да? Слава Богу, є, що одвірок винен, що попало в голову Генічеру, а там з міліціонерів, ну не видно, хто кинув. Ну, понятно, що міліціонер... Він не кинув, він його викидував. Він його викидував. Ні, не кинув, ну, ясний, красний, ну... Він міг навіть не усвідомлювати, що це залетів камінь. Він побачив, залетів об'єкт його завдання. Може це граната, він кидав його назад. Він 100% це не усвідомлює, але Генічер від цього не легше. Ні. Якщо до прикладу... А от тут є, я прошу вибачення, а от тут є, я вважаю, що є от той рівень об'єктивності журналістів. Тому що якби це було об'єктивно, і журналіст би хотів би, він би так, на ті заяви, тому що я говорю, мені позвонили друзі з Києва, говорять, Ігор, що у вас там, ти що на барикадах? Я говорю, на яких барикадах? Говорять, то у вас обласною совєтною. Я говорю, ви що? То люди читають, що міліціонери розбили голову Генічеру. Це я особливо, ну, таку, суть така бігла в цьому, в біжучому рядку. Я вважаю, що якби було так, то журналісти би об'єктивно взяли би і це розклали. Вплоть до того, щоб сказали, що вибачте, це не було, це було просто там от рефлекторно, торно. Та ні, спочатку не розібрався взагалі ніхто, навіть по лінії. В нас закидують російську утку, а потім... Розумієш, в чому справа? Спочатку в цьому не розібрався ніхто. Ну, сила в тому, що Папієв також коли свій виступ складав, він не бачив цього відео. Ні. Він не знав про існування цього відео. Тобто це вже після, просто він реально дуже різко зреагував порівняно. Тобто того ж вечора вже було таке звернення до народу. Це майже паралельно з цими всіми. Послухай, знаєш, чому він зреагував? Я тобі поясню. Я поясню чому. Тому що всі знали, і я це знав і розумів, і я це чув, що депутати Верховної Ради і депутати обласної ради від опозиції прийдуть з помічниками для того, щоб зайти всі в зал і заблокувати прийняття бюджету. Ніхто не говорив про те, що буде атака. Але коли мені Бурбак каже, що ми не планували атакувати, то я йому не вірю взагалі. Тому що вони запросили з другого міста людей з топорами і з цим, і це було ясно, що це було заплановано вже з самого початку. А чого ці мали зайти внутрі, щоб полегшити вход тих? І ці, як називаємо, місні тітушки, давай ми розкладемо все по часу. Я ж по часу, знаєш, коли вони з'явилися? Вони з'явилися в 10:10.
До 10:10 хвилин цих людей не було в масках, в цьому, яких не видно ні голівча, їх не було до 10:10. До 10:10 стояло 200 чоловік максимум з плакатами, які стояли навіть не на ступеньках, а внизу. А ці вибігли звідти, як від театру, і попід цей вони прибігли. Їх було чоловік 20. І коли вони прибігли, ці вже підступили до них. І вони гримали спочатку, а потім мені замітно, у них почали появлятися ці ломіки, топори. Ні, і спочатку вони штурмували ці бокові двері. Тобто вони були підготовлені до цього. Це ситуація в тому, що це були вболівальники нашої Буковини, чи це були взагалі? Були, наші вболівальники були в третьому ряду. Без а ви взагалі знаєте, чому участвують ультрас в цих ділах? Ні, ну так вони почему? На всеукраїнському рівні. Через... А чому? Через суд. Через суд, да. Через що? Тому що той суд відбувся, тому вони забрали. За Павлюченка? І тому що вони ненавидять Берку. Который бьет людей. Да, людей. Потому что они страшные. Они воюют с Беркутом, там им все равно кого бить. Те, кто работают с ментами, да, и им главное, что это Беркут. И плюс они умеют с ним воевать, потому что они умеют с ним воевать. Щиты отбирались очень профессионально. Ну, простой человек даже 10 цепится, в щиты они не отбирают. А скажи мне, пожалуйста, а что, им не платят? Если Порошенко с трибуны заявил. Спросите у Бурбака. А я говорю, Порошенко заявил с трибуны. Спасибо нашим ультрас. Я отремонтирую это, я сделаю стадион. Він же заявив це вже. Да, все, це було вже публічно сказано. Щоб потім, коли це все відбудеться, платежі, щоб вони зрозуміли, що... Далі ситуація, от мене цікавить от саме, що далі, з чим порівнювати, які аналогії такі історичні там можна. Чи це можна порівняти там 68-м роком, да, коли вся Європа в цьому постфашизмі була, і потім в 68-му році, якраз 23 роки після перемоги, вона хоп, і якби все це скинула з себе, да, цей негатив, і пішла далі вже, ну, більш такому прийнятному, да, такому стані. Чи це приблизно те саме, ми просто відстаємо там на 45 років, да, там, скажімо. Тому що фактично можна сказати, що регіонали, вони певною частиною таке пострадянське суспільство в собі уособлювали. І ця спроба там їх заборонити, там, скажімо, чи наскільки вона буде вдалою, по-перше, і взагалі, чи дійсно вона назріла, да, ця спроба, там, скажімо, чи дійсно відмовляться. Тому що у людей була ідеологія, фактично там можна сказати, що в 7-му, 8-му, 9-му, році, там, до того, як вони прийшли до влади, це була партія з певною ідеологією, яка не озвучувалася, але яка, ну, якби відчувалася, да, таким чином. І в Європі після 68-го року, на мою думку, стало трішки краще жити, так, чи стане трішки краще жити тут, якщо ця країна дійсно не розвалиться. А, до речі, з румунських сайтів дуже багато заходять зараз на Чернівці Таймс, я не знаю, як на інші, але з румунських просто я був здивований. Ні, вал дуже великий, але скажи, бо Румунія член НАТО. Як воно, і член ЄС, вони не можуть... Ні, ну вони заходять, яка... це ж заходять приватні особи. Ні, я взагалі просто тобі говорю, Сережа, оці розговори про Румунію і Україну, вони не мають під собою взагалі ніякого основання. Тому якщо б Румунія не була членом НАТО, я б сказав, що це все. Хто там зараз, Троян Басеску чи хто там? Троян Басеску, ну і Каразіс-то хто? Ну він не... Але Румунія сама без НАТО не піде. Між Басеску і там кимось іншим. Що, Румунія для того, щоб щось претендувати на Буковину, вона повинна вийти з НАТО, з ЄС, тому що ті не дадуть їй тут ніякі територіальні рухи вообще. Це ісключено. І тому це навіть можна не обсуждати. Це ісключено. А от насчет того, що ти сказав, а скажи мені, а треба було забороняти СДПО? Його ніхто не забороняв, правда? Ну, само. Іде? З ним. А коли забороняють, ох, буде жити. Я знаю, що Унгурян зараз збирає мітинг, не знаю на коли, всіх членів партії регіонів, щоб вони вийшли з протестами, з плакалами і показали, що вони партія регіонів. Кандидати, депутати, їх, я не знаю, може вони чекають вівторка сесію, ну, щоб не збурджувати. Ну я знаю, що всіх вони ходять, хто вважає, що він член партії регіонів, вони вийдуть. І вони стануть тут. І їх буде 500 чоловік, не менше, я думаю. 500 буде? Я не буду з вами спорити. Подожди, а чого їх не буде 500? Вони депутати різних рад, це ж не б'ютівці. Вони по ідеології там.
Б'ютівці пересочоту, всі члени партії. Я вас прошу, давайте не обговорювати такого порядку питання у нас, тим більше за 15 хвилин до завершення часу нашої зустрічі. Ні, не будемо говорити, нема проблем. Забороняти партію не має смисла взагалі, тому що це глупо. Чим більше, що забороняють... Ситуація в тому, що як тільки забороняють цю партію... Але сьогодні, наприклад, Мунтян так само заявив, що в нього є на сьогодні запланована зустріч з групою товаришів з партії регіонів. Мунтян Іван. У нього є зустріч з групою товаришів з партії регіонів, які будуть переходити на сторону народу. Я б не зустрічався з Мунтяном. Це інсайдерська інформація. Так я хочу тобі дати інсайдерську інформацію. Максим Бурбак на минулому тижні їздив в Румунію. Не домовлятись про захоплення української території. Я вам говорю, буде розміщено перетин кордону, все. Членом партії регіону? В смислі? Не знаю. Женського полу? Не знаю. Я думаю, навіть якщо він їхав в якихось приватних справах. Ну їздив. На минулому тижні. У нас вільна людина, вільна... Ні, так я по поводу зустрічі з Мунтяном, членом партії регіону. Вони зустрічаються з Мунтяном, Бурбах їздить в Румунії. От вам наші чернівці. Він це оголосив як саме для домовленості. А Мунтян не може стати членом партії регіонів? А зачем стати? Він давно член партії регіонів. Це було би це... Ні. У нас є всі... А ви знаєте, що Мунтян не розмовляє з Вандуряком, з Романом? Вони не здорові, не розмовляють взагалі. Ну, я пам'ятаю... Вони в глибоці один одного вбивали, вони один одного воювали, вони взагалі не розмовляють і не здоровують. Я пам'ятаю, як на сесії обласної ради він кричав «Слава Михайлу Миколаївичу». Мунтян? На сесії обласної ради. На сесії обласної ради він сидів ззаді мене. Я сидів, в ньому сидів. І от коли я давав свої запити там проти влади і все, і все, він мені казав, Віктор, ти що ненормальний? Блін, якби ти був депутатом при Баурі, ти б з зала не вийшов, тебе внизу вже забрали. Ти що до мене? Слухай, хто тобі платить за це все? Я говорю, ти що, я це роблю по покою? Ой, я тебе прошу, тут ніхто нічого не робить, все за день, все за день. Він мене вчив. Бачите, а ви добрий учень. Він мене вчив. Ви добрий учень. Гаразд. Колеги, так все-таки, на секундочку, це дав. Ви так говорите. Ми там це... До речі, тут камера. Ні, ну, ви бачите, напрочуд, незважаючи на те, що в нас є камера. Мені Захар каже, а чого ти не розказуєш, що тебе визивали два рази в міліцію по поводу твоїх пленок? Я говорю, я вроді так сообщив, ти просто пропустив. Я ж прихожу, мене слідователь визиває по поводу пленок, які я записав. Заява в СБУ, писана Зарайським і Чернеєм. Про те, що я незаконними способами їх записував жучками, перешкоджали діяльності журналістів, все-все. Заява на двох сторінках в СБУ. І депутатський запит Бурбака, що я прослухував телефони Кобелка, і що я хотів уничтожити його газету, а він хотів за 7-8 тисяч в касу, а я йому дав 200 доларів ліваком, надурив, а що ми домовились, що він повинен був в касу взяти 7-800, і тобто подивитися на шулерство з моєї сторони, і все стане. Ну такий бред, що я просто це потім опублікую, це просто бред. Я зараз не хочу просто накаляти цю обстановку. От я ходив і давати покази насчет цього всього. Тобто це по поводу того, що ви кажете, що записують. А взагалі вони мають право записувати? Тут у нас. Да. Ми не маємо права їм перешкоджати, бо у нас публічна зустріч. А мені одна людина сказала, ти повинен, як записую, сплатати дозвіл. Ні, якщо людина не бачить, що ви це робите, а ми його бачимо. А де його бачу? Я дивлюсь на вас. Я його не бачу, я зараз подам. Ні, ви берете участь в публічному заході. Я побачив, але забув. Слухайте, а я що, не на публічному записував? Ми зустрілись на Кабалянській. А не будемо... Про що ви з Кабалком говорили? То не було анонсовано. А там я вам сказав, можна я вам скажу, що одну саму главну віч? Вони просто настільки недалекі, що вони не розуміють. Я ж виставив не все. От ви це розумієте, що я виставив не все? Віктор, не перетягайте на себе. Ні, чесно, друга. Страшно подумати. Я виставив не все, я вам даю чесно. Я маю в виду за цих двоїх, я більше нікого не забіжу. Ні, так я зрозумів. Я нікого не забіжу. Ну я виставив не все. Я виставив, там є два таких моменти, особливо з Кабевка, що якщо я опублікую, то це... І вони теж повинні пам'ятати. Як вони це забили, я не знаю. А Кабевка підписав цю заяву? Ні. Кабевка не писав не заяву і нічого не підписав, того я до сих пор не виставляю. Він відмовився від цього. Так, а про що ви в Нардомі? Ви ж там, по-моєму, виходили з ним. Що-що? Розмовляти в Народному домі. Там ж, значить, ви виходили з ним? Я виходив не з ним говорити. Ні. Я говорив з Остапом. Ага.
Я спитав Остапа, що я не поняв, що ти дергаєшся, ти що, щось проти мене маєш, щось тобі погане зробив. Я говорю, я тебе перший раз бачу. А він каже, і я вас перший раз бачу. Ну я знаю, що ви друг Манчуленка, а той тут портить всю картину. Я говорю, ну такий аргумент, то ти мене і звіни. Я взагалі позиція. На УНСО він взагалі франківський, він колись франківський сюди. Це він привіз людей, навіть. Може і він, кстати, привозить. А як його фамілія? А фамілію я не пам'ятаю, знаєш, його звуть. А? Бойко. Бойко? Ну, після цього я з ним два рази розмовляв, і ми порозумілися, знайшли спільну мову на принципах. На ґрунті фінансового? Ні, на ґрунті того, що він сказав, що ці люди, яких ти не любиш, вони придурки, я їх взагалі ненавижу, і ти не думаєш, що я їх там уважаю і так далі, але мені приходиться зараз бути там з ними, не буду перечисляти ті фамілії, які не розумієте. Тому я говорю, ну так, враг твоєго, врага мій друг. Він каже, да, от на там фоні, ми можемо дружити, що... І він теж, кстати, у розмовах зі мною, він потім сказав, що ці люди не будуть до влади, що потім прийде хтось інший. А я собі представив, що потім, якщо прийде ще а хтось інший... Я думаю, може... що ті, хто представлені зараз, вони найбільш, так скажемо, помірковані і ще адекватні. Тобто я вважаю, що той ешелон, який там представлений, там, умовно кажучи, це ще якісь договороспособні люди. А ті, хто може бути інший наступним, то вони можуть бути ще гірші. А скажи мені, я не написав у Міші Шморгуну, що ті, коли прийдуть ті інші, то живий позавідують мертвим. Я написав, і Шморгун мені написав. Так, ні, так от вопрос, живий позавідують мертвим, чи все-таки наоборот? В общем, да. Живий позавідують мертвим, коли прийдуть вони. А вони прийдуть, чекай. Як завжди, коли ви берете участь у засіданнях медіаклубу, ми дуже багато дізнаємось про вас цікаво. Ні, я не скриваю, що дійсно буде якесь пом'якшення нравів. А я що, рада, я тіло вже не записував? Або буде навпаки закручування. Чи от ми підемо по цьому шляху Європи там після 68-го року, або буде якийсь інший там після такого хаосу, там, скажімо, буде щось таке знову напівдиктатура якась. Ось про що... Так скажемо, найбільш цікаве з того, що зараз відбувається. Я думаю, що тих, хто прийдуть, буде страшно дуже сильно закручувати гайки, тому що прецедент того, що народ може, що востаннє побіждає, буде створений. І не буде гарантії, що завтра народ побачив, що, скажімо так, врахувавши всі недоліки попередньої, так скажімо, кривавої революції, не підніме нову революцію. То ж є історії, коли там, є факти в історії нашого сучасності, коли піднімається одна за одною хвилі, і це йде нескінченним потоком. Ага, ми вчора тих скинули. Ні, ну мурці в Єгипті. Одного скинули, потім другий, другого скинули. Ми це розуміємо. А ви не берете варіант, що революція це програє і так закрутять гайки, що буде мало місця? Є я такий думаю, варіант? Що... Чи нема вже? Ні, я думаю, що вже нема. Ймовірність... Тобто країна не буде по-любому така, як вона була до цього. Думаю, це що... я згоден. Я думаю, не буде буває різно. Опозиція може домовитися з владою, тоді буде повна дезорієнтація, чи проти опозиції починати буде, чи що. А то, що вони домовляться, це точно. Їх нема другого. Я думаю, вони не завтра повинні домовитися. Є правий сектор, який я чудово розумію, що... Ви сьогодні спостерігаєте, наступного разу просимо до розмови. Що вони, їх здадуть? Ну то їм. А як? А ти сьогодні не отримав сигнал, що здадуть? Данилюка сьогодні здали? Данилюк... Ну, вони від них відмежувалися і сказали, бери. Петро Михайлович, Данилюк для мене взагалі... Ми не беремо по персоналі, сам прецедент. Яка різниця кого? Вони не мають... Що вони говорять? Почекай, чого ми взяли в рука в раду? Тому що ми не маємо права сваритися. Ми сьогодні всі, хто ти проти влади, всі повинні бути з нами. Всі повинні бути з нами. Данилюк проти влади, він з нами. Правий сектор проти влади, ми з нами, не можна сваритися. І тут вони Данилюка здають. Так вони здадуть правий сектор. А Данилюк не здав
їх. А яким чином? Коли пішов, коли йшов. Ну так, пішов взяти Мін'юз. Та його треба було взяти в перший день. Він не погоджувався з. Він не погоджував свої дії з Майданом. Ні з ким. Він сам собі пішов. Він повинен когось кудись погоджувати. Ні, так мають бути коли постійні рішення. Революція і анархія – це дві великих різниці. Секундочку, я зараз піду проти влади, почну працювати, а революціонери скажуть, та ні, він не знає. Чекай, добре, питання. Та вони повинні руку цілувати. Згоджувати дії треба. Іди зараз проти влади, яку треба мати, і смілись, і все. Тобто ти вважаєш, що я взяв, от мені клеменуло, я взяв, дістав діда, блін, гвер, і коли стоїть мітинг, і почав, от прийшов, і почав стріляти тупо беркутівців. То я працюю проти влади. Я працюю проти влади, а я працюю за Майдан, особисто я ні. Чим ви в Україності стріляли? Ми стріляти не беремо, Данилюк не стріляв. Чекай, яка різниця? Правда, друге питання. Правда. А захоплювати Київ раду, що зробили, до речі, спонтанно. Речі. Це можна, що було? Свят, питання таке, то були, йде певний розвиток. Друге питання, якби можливо, я не читав, я скажімо так, секунду. Я завтра захоплю міську раду з своїми людьми. Що ви скажете? Ой, ні. Чекай, дослухай мене. До речі, це ж теж була провокація, як потім сказав. Що? Захоплювали міську раду. Грудня. Чому? Тобто, я не знав, хто такий Данилюк, але коли я прочитав, я послухав його на радіо «Ера», мені ніби так сподобалось, коли я підняв про нього інформацію, дивлюся, здав податковий Майдан. О, ну то, це ж вже спеціально зроблено. Я не знаю, я розмовляв з киянами, яким я довіряю. Ні, тут президент до того, що будь-яку дію можна буде легко списати на провокаторів, а потім забути про це, а потім знов згадати. Знаєте як, у пана Хавича в свій час був любимий анекдот. Про тактику і стратегію. Тому... Розказуйте. Не злим тихим словом. Вам що ви там вдома? Ну давайте на камеру згадуємо. Розкажіть мені анекдот. Та суть там до того, що прибігли хтось там, мишенята до мудрої сови, що от нас тут всі іміють, криси ці, лиси їдять, ті їдять, сова, ти така мудра, що нам ділять? А ви покрасились в такий цвіт, пофарбувалися, блин, все рівно, знову прибігаєте, а ви в такий, потім прибігаєте сова, та ніхрена не допомагає. Що ви тут за своєю тактикою? Я стратегією займаюся, блин. Це да, це анекдот я пам'ятаю. Але суть не в тому. Ми говоримо про прецедент і про можливості. Пропустив можливість вклинитись. Ні, я пропустив анекдот. А, анекдот пропустив? Такої кажуть, не надо. Ти розумієш, що... Я Хавичу напишу. Скажи мені, будь ласка, якщо все-таки вони зрозуміють, щоб не було громадянської війни, ви не забувайте, що на Сході відбувається і Криму. Для того, щоб зберегти країну до 15-го року, хоча би, щоб легітимізувати президента. Люди, добре, ну давайте, він ж не подасть відставку президента, другого способу немає вас зняти, тільки війна. Значить що, якщо вони упруться, їх скажемо, щоб цього президента Витя, не було. Що то екстремистські якісь гасло? Я не говорю, ну щоб сохранити цього президента, тут один шанс, їм взяти прем'єр-міністра. Їм дають дуже серйозний... Це, якщо вдуматися, просто дуже багато людей не розуміють, що таке Конституція 2004 року. Віктор Михайлович, але прем'єр-міністр без фактичної більшості. Як без фактичної більшості? Він 2004 року Конституція. На сьогоднішній момент прем'єр-міністр залежить від більшості в Раді. Так, його назначає більшість. На сьогоднішній момент Яценюк стає прем'єр-міністром, Яценюк... Його президент не може взяти. Яценюк, поки в нього не може. В чинній Конституції може. А не по чинній. У Верховній Раді немає на сьогоднішній момент більшості, яка прихильна до Яценюка. Може більше місяця, але його а для чого йому прихильна? Якщо він вже став Янукович, якщо пропонує, то у Тимошенко була прихильність, але вона була індексує. Там була інша ситуація, і не було настільки настільки озлоблених східних депутатів. Хорошо, скажіть мені, пожалуйста, цей варіант, який запропонував. Це поганий варіант. А який хороший? Тому що народ розійдеться, а який взяли його? Вибори кого? Принаймні Верховної Ради. При тій чому? Ну, ребята, ну ми зараз йдемо перебив Верховної Ради, то це взагалі маразм. Вони ніколи не розійдуться. І вони всі вибори програють, вони вам до виборів. Які перевибори? 5 до виборів, 4 виграла партія регіонів. І вони збираються її забороняти. Я просто в цьому. Зміни до ЦВК, то все треба, щоб люди вибирали, були нормальні вибори. І без мажоритарників. Ми говоримо про це, що це вони будуть фальсифіковані. Нормальні були вибори. Ми говоримо про те, що це ресурс. Нормальні до вибори були. Виграв представник партії. Скажи мені, як може Кого вони хочуть забороняти?
Ну як міг покласти, не виграти вибори. Як міг сидіти? Ні, ми тут не будемо. Ну, принаймні, колеги, ви тут можете, от Захар каже, до утра будемо сидіти. Ви тут можете сидіти до утра. Я дуже дуже прошу. А, почекай секунду. Я мушу. Ну, скажи мені, будь ласка. У мене це дом, мільйони ножки. Ти вважаєш, що той варіант... Якщо мене хтось везе додому, питання... Скажи мені, той варіант, що запропонували, хіба це не вихід? Вернутися до Конституції 2004 року. Призначити Яценюка прем'єр-міністром, він формує весь уряд. Значить, слухайте мою відповідь. Я зрозуміла суть питання, нема коли слухай відповідь, Віктор. Я зрозуміла суть питання, нема коли слухай відповідь. Я вважаю, що це не вихід, тому що люди ті, і той же Данилюк тому приклад, і той же весь Майдан і Грушевського тому приклад, що нікого не цікавить працевлаштування Яценюка і його команди. Нікому це не цікаво. Зараз речі, знаєш, якщо про тактику і стратегію, зовсім іншого порядку. Речі цікавить тих людей, які там зараз. Вони не підуть. Що ні цікавить? За Яценюком, ні за Кличком не підуть. Ні за ким не підуть. Вимога номер один. Випустити. Звільнення посади. Скасувати 16 січня. Скасують. Дальше. Та не скасують, тільки попрацюють. Ну почекай, скасують далі. Покарати вертиківців прокурорів. Покараю. Далі що? Покараю. І можна зробити перевибори або президента, або Верховна Рада. Президента ти не зробиш. На якому основанні? Якщо, а якщо він сам усвідомить, що він не хороший? Він не усвідомить сам, тому що... Тому що велика частина... Якщо він усвідомить, що він не хороший, я думаю, що... Ніякої пощади, так скажемо, не буде. Ні, справа в тому, що в нього є величезна підтримка. То, що ви перечислили, це навіть не обсуждається. Так він все віддав, він сказав. Всім амністія, скасування законів, да, вони сказали, що внесу зміни, але вони доб'ють їх і скажуть, вони скасують 4 закони, а один про амністію лишається. Ну якщо так, то все добре. О, а я ж це говорю, я не розумію. Але добре, що ти сказали Ні. Йому сказали посаду прем'єр-міністра, а міністри всі лишаються ті самі. Ні! Та як не чому? Кличко, віце-прем'єр з гуманітарних питань. Це він сказав. От бачите, от ви не перечислюєте, я не можу, мене аж тіпати начинати. Він сказав дослівно, при тому, якщо Яценюк буде прем'єр-міністром, то Кличко може зайняти ту посаду, якщо хоче. Ну, це спеціально було озвучено цим. Лукаш, так включи Лукаш. Вони ж діяли на опереження, поки ті не вийшли, не розказали свою легенду, не легенду, я, свій варіант домовленості. Ті бистро, як тільки домовленості закінчились, у них вже все було записано, у них все було розписано, і вони вийшли, це пустили. І тим самим вони їх опустили, бо ті вже виходили на Майдан, а всі знали тільки, що той прем'єр, а той віце-прем'єр. Хоча на самом ділі вони домовились. Ви взагалі знаєте, чиї це пропозиції? Це пропозиції Фюле, які затвердив Рада Церков. Ви подумайте, Фюле, коли уїжджав, це вже все було домовлено, що так буде. Ви побачите, що буде, далі будуть приїжджати. Вони не згодяться в вівторок, приїдуть з Європи і заставлять їх це погодити. Тому що Янукович віддає велику частину своїх повноважень. Він досидить до 2015 року, у нього є, і він навіть там висуватися не буде. Тому що він сказав, якщо у мене рейтинг поганий, малий, я не висуваюсь. Але він зараз не може подати в відставку і піти а в тюрму. А що таке кість і ручка, блин, взяли, і рейтинг нарисували, да і все. Ні, подожди. Ребята, давайте подумайте, у вас на одній стороні Терез, громадянська війна, розкол України? Хоча це реально, вдумайте, що відбувається на сході. З другої сторони, отакий варіант, що ви вибираєте? Питання. Да. Ви знаєте, я Чеснодарова ще колись, я пам'ятаю, що Хавич розповідав про, блін, автономію, Галицію і так далі, тому подібне. Це розкол України. Я, чесно кажу, а я щось... Це не найгірше варіант. Часом не думаю, що це так сподобно. Ні, це треба робити в мирний час, спокійно. Боже, почалося здрав'я, скінчилося. Це треба робити спокійно. Зараз революційна ситуація. Ні, я взагалі просто говорю. І цей варіант, який пропоную, це компроміс. Янукович здає часть своїх повноважень. І дає, але я не, вони повинні розуміти, що вони беруть. Вони розруху беруть. Завтра Путін підніметься. Колеги, на газ. Завтра, а Путін уже знає, якщо в Україні проблема, я гроші більше не дам. Було така заява. А знаєте, чому у ніколи в Україні не буде одного шляху виходу і взагалі шляху якогось виходу? Чого? Бо коли люди, збираються поговорити про внутріцехову якусь таку проблему, яка їх болить станом на сьогодні, окончають тим, що Янукович все рівно і таке, і розвалом України.
Ну, тому так виходить. В принципі, з того, що ми сказали, ми всі тут з вами. Певні висновки. Я чесно тобі говорю, я не вважаю Януковича хорошим президентом. Він поганий президент. Я вірю, що ми не спілкувалися цілий місяць. Він створив сім'ю, він створив тюрму, тому що смотрящі, яких він поставив, це в тюрмі. Він створив ужасно. Але я розумію, що ця людина не напише заяву. А крім її заяви, можна тільки війну. А він не напише заяву, тому що він розуміє, що це буде. І я впевнений, от я вам гарантую, якщо вони будуть давити і будуть атакувати Межигір'я, приїде російський спецназ. Таманська дивізія або десантники приїдуть і розженуть так. Ну чому ви відкидаєте ярославський варіант? Ну Югославія теж ніколи не думала, що НАТО буде її бомбити. Ну ніколи не думали. Єдине, що ви продовжуєте. Ніхто. Вони нас вивчили, навіть не считають. Віктор Михайлович, єдине, що... Я думаю, що в такому варіанті, точно так же, дуже швидко, сюди приїдуть інші хлопці, які встануть між Росією... Це ж війна! Так чому не зробити йому до 15 року засидіти на цих повноваженнях 2004 року? А чому було в Конституції написано, що... Можете досваритись без нас і без камер. Взяли Януковича і підписав. І накривали те, що... Я маю на увазі, що збутися Януковича, якого я теж читаю. Так він завтра ж інше придумає. Та що він придумає з тими повноваженнями? Прокурора назначає Верховна Рада. Віктор і Сергій, єдине виправдання вашої гіперактивності – це те, що ми місяць не бачились. Наступного понеділка на цьому ж місці у 18:30. Я буду вас чекати. Подрінька, Аня, так? Так?